Я чувствувала, як мені голову повернуло, практично як відірвати. Це ще цей світ. Вона, видно, папу побачила, папа, папа. І потім на ці сигналки починаються прильоти. Привіт! У 10-серійному проєкті «Буча міста незламних» ми показуємо бучанців, які постраждали від окупації, але не зламалися. І продовжують відновлювати свій бізнес, будинки, а також працюють на перемогу України. Тут ви почуєте і побачите, що пережили на початку повномасштабного вторгнення наші герої і героїні. І переконаєтеся, що бучанці – це незламні люди незламної країни. Мене звати Олександр Борцов, Буча – моє рідне місто. Давайте дивитися. Доброго ранку. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про себе. Оксана Поліщук. Не знаю, як сказати, ким я є на сьогоднішній день. Я бучанка. От з цього району почалось моє проживання в Бучі, де я з задоволенням узнала в один день, що є і така прекрасна Буча, такий компактний, гарненький городок. Хоча це вийшло якось так несподівано. Приїхала в поліклініку дитячу, чисто случайно, і узнала, що є таке невеличке містечко, гарненьке. Потім приїхала, подивилася, так сподобалося, дізналася про Бучанський парк. І, скажімо так, закохалася в місце, де вирішила для себе, тут я буду жити. Місто зелені, місто природи, місто комфортного проживання для дітей в першу чергу, тому що коли я побачила зелені зони, зелені насадження, і мені дуже подобається, що в місті Буча менше висоток, ніж в Києві, що тут є чим дихати. Бо цей район, я тут прожила 5 років, ось це містечко, це площадка діток, щоб розуміли, більшу частину цього району я йду, і мені приємно, я йду і практично через одного вітаюсь. Це ті люди, які мене знають. Розкажіть, будь ласка, чим займалися напередодні повномасштабного вторгнення? Працювали, робили ще ремонт. Буденне життя. Війна, як і всіх, застала неочікувано, але щось були впевнені, що не вийдемо. З 21 століття як можна, як Гітлер і вірватися. Валізу тривожну я зібрала, коли вже десь, подождіть, я вам скажу, 3 березня, чітко, перед вибухом, як серце відчувало. Розкажіть про ваш ранок 24 числа. Як він почався, як ви це все застали? Взагалі, ми їхали на закупку товару. Їхали в 5 ранку, встали спокійно і подзвонила знайома з Маріуполя, до речі. І каже, Васильков бомбять. Доїжджаємо до перехрестя Новуса, а там така стоїть пробка. Відкриваєш, а ніде нічого ще, інформації, в Фейсбуці. Як? Ви що? Яка війна? А хто бомбить? Пожди. Таке якесь восприяття, це неможливо, це просто неможливо. Розвертаємося, діти вдома спокійно спали, включили телевізор і такою підлістю самольоти потім ми вже як почали чути, і вони збільшувались і кажуть, що не можуть добити Гостомель. І що ви далі робили? Були в будинку? Були впевнені, що це закінчиться. Були впевнені, що будуть бомбити тільки військові об'єкти. І багато хто дзвониш, а що ви будете робити? Ні, будемо сидіти. А ви що будете робити? І ми будемо сидіти, нікуди я не поїду, це моя земля. Знаєте, по-другому ставили питання, що не тільки що будеш робити, а куди їхати. Я вам скажу, що бомбіжка йшла, ми в квартирі спали. Багато людей вже, хто ходив в підвал. А ми ще трималися до останнього. Розкажіть, що сталося з вашим будинком і який це був день? 4 березня
Вже зараз відомо, що 18:46 правильний час. У людей, у кого була охоронна сигналізація, спрацювала. Тому ми так і дізналися чіткий час. В цей день ми сиділи з усіма сусідами на площадці, притримуючися правила двох стін. Втомилися, бо дуже-дуже сильно вибухи такі були, що просто дом здрагався. Перший прильот в сусідній дом. Вирішили лягти спати. 7 часов, але все ж таки в 8 ми завжди, оскільки сиділи 8 часов вечора, завжди лягали спати. І крізь сон я почула звук самольоту. Пролетів низько-низько, таке складувалося впечатлення, що прямо коло стіни. Але благо, що звук вже пішов, і я так ще крізь сон думаю, слава Богу, пролетів. І не тут то було. З закритими очима. Тобто я лежала на полу, взривна волна, оцей сплеск пилюки, не можу вам передати. В голові, в підсознанні, не тіряючи сознання, ти розумієш, що... Але щось була впевнена, що це тільки нам в квартиру прилетіло. Ви тоді не розуміли за цю ситуацію? Ні, ти не розумієш, по-перше, звуку нема, тому що завалило дуже сильно пилюкою. Я лежала і пішла взривна волна, і я чувствувала, як мені голову повернуло, практично як відірвати в другу сторону. На мені одіяло, і чомусь мені так, мабуть, ще і повезло в тому плані, що я підігнула ноги, а матрас, де я лежала, в ногах така діряка від уламка. На кухні, з чого завішували штори, і така вона достатньо ярка. Штори завішували, були жалюзі на вікні, і зверху повісили ще одіяло. Потім чоловіку повезло, що коли йшла взривна волна, всі осколки стекла з вікна, такий як комок, як в мішок зібралося і випало на пол. Тобто практично одіяло ці осколки підстрахувало і в один, такий як вузол зробило. Воно впало в один кінець, рама в один, а оця в другий. Потім вже я коли достала руки і отак попробувала свої повіки, згребла з очей, відкриваю очі і таке, знаєте, таке відчуття. Це ще цей світ, чи вже десь в другий. Ви не зрозуміли, де ви? Я не розуміла, так голова все ясно розумієш, але одна мисль, повірте, такий якийсь інстинкт, мабуть, виживання, коли в тебе одне слово «діти». Діти. І які ваші дії тоді були? Що ви далі робили? Достала ноги, общупала, попробувала, наскільки я можу вилізти. Тому що на мені були меблі, і таке одіяло, це все засипано, все. Достала руки, общупала руки, хорошо, ноги. І вже я вимостила собі місце, наскільки я можу вилізти. Потім починаю щупати все, бо все в пилюки, кровать. І починаєш зображати, ти ж розумієш, що все перемістилося. Що це? Навпомочки. Тобто ти так світло падає, але із-за пилюки такий цей туман стоїть в пиліщі. І все навпомацки, все до цього. І тут я вже почула, що відкрила, протерла очі і слухаю, бо ж не одна, діти. І тут вже почула, що кицька кричить. Потім вже почала старша дочка кричати, папочка. Вона, видно, папу побачила, папа, папа. Почала папа кричати, вже й виліз чоловік, відкопав цю кицьку, відкопав дитину. Благо дитина лежала одіялом вкрита, і вона чомусь трохи на лице одіяло насунула. Так вони личко в коси насипало, а личко було чистіше. А менша мовчить. І цей острах, ти розумієш, що там, якщо
говорять, то живі. А от менша мовчала. Боже, такий цей страх пронизує, як молнією. В хребті чула такі, мабуть, всі нервові окончання, як воно осіло в ногах і вони заніміли. Чоловік не може до мене підлізти, кричить: ти як? Я: Бажена. А він каже: щупай, де вона те саме. Я кажу: подожди, не можу. А він так от в'їхав з вулиці, всадило шкаф-купе, перегородило, такий маленький промежуток, а я далі знаходжуся. І це вас метра розділило? 2. І нас розділяє, і він не може до мене підлізти. Я починаю дитину шукати. Щось з цього страху почала смикати цю кровать, не розуміючи, вже включається цей істеризм, не розуміючи, де і що. А потім я вже так якось попробувала, матрас лежить, кровать. Я ж розумію, що в кроваті є шухляди. На ощуп встала на коліна і зрозуміла, що вона під кроваттю там. Тобто кровать стояла коло стіни, пішла взривна волна, кровать відсунуло, а ми лежали коло кроваті на полу. Матрас такий, на полу лягли. І коли кровать насунулася, вона оказалася вмісто шухляд, тобто під матрасом. Коли я вже так візуально поняла, то я стала на коліна, продавила цей матрас силою, так і руками, і сюди встала на коліна, прям згуртувалася під одіяло, розумію, що вона ось тут лежала, засунула руку і почала щупати. Я нащупала ножку і легенько смикнула. І такий цей хрип: мама! Боже, такого опять як. Я не знаю, як, я її єлі голову просунула, тому що вона лежала на матрасі, я її поклала на подушку, поклала зверху ще одну подушку і вкрила. Малу передала, сама не могла вилізти довше, але вилізла. Забігаємо в коридор. Коридор уцілівший, вділа куртки, благо був зібраний тривожний чемодан. Я не бачила до останнього, тобто я була тут такою степені там зайнята ось цим всім, я не бачила плюс в пилюці, що немає стіни. Розумієте, не бачила. І тут чоловік підходить до вхідних дверей, а вони заблоковані. В нього він кричить: рука, я бачу в нього голови, кров іде, осколок стирчить, так всаджений, навіть видно. Пробігаю в ванну, а в ванні обсипався потолок. Ванна, ви щоб розуміли, так от стояла до стіни, вона такою гармошкою склалася. Вона стала така. З цим. І в мене так заходиш, ванна, і зеркало висіло на цій же стіні. Я собі підходжу і розумію, що нема стіни. Це я вже зайшла в ванну. Опускаю очі вниз і бачу, сусідський хлопчик ходив, ярко-жовтий такий пуховік на ньому. І я бачу, що там люди біжать внизу. Чоловік смикає, вушкається там з цими дверима. Я беру камінця автоматично, такий цей кусок виваляного, і починаю вниз з другого етажа кидати ці камінці і звірськи кричати. Я вже кричала, мабуть, тоді вже чули всі. Поможіть нам вилізти на заблоковані двері. І все, так ми вилізли, сусіди нас витягнули в таку щілку. Спочатку дітей передали, чемодан, чоловік вилазив останнім. Коли я вже вийшла з під'їзду, підняла голову наверх, от тоді ти розумієш масштаби, будинку нема. Тоді прийшло це все усвідомлення? Так, прийшло усвідомлення, що сталося. Боже, підняла очі, я пам'ятаю, Боже, і ми вилізли. От ми вилізли, пішло загорання, на 3-му етажі пішов вогонь, ззаді сусіди бігли, хлопці взагалі молодці. Один підхватив меншу, другий кричить осторожно, там ми бігли, можна провалитися з цим люком, третій схватив того чемодана. А я кричу: вогонь, згорить, все згорить. А він каже: не згорить, ми погасимо. Ідіть, сама ваша задача втікти в підвал, бігом. Ідіть. Ми вже сюди добігли,
Звичайно, вже люди були закриті, постукали, ми туди спустилися, то там, мабуть, в підвалі була сама страшна ніч. Поширюйте і коментуйте це відео, аби якомога більше людей змогли побачити і почути історії незламних бучанців. Розкажіть, скільки днів ви провели в цьому підвалі? З 4 по 9, 5 днів. Ви були тут? Да. 5 днів жаху. Ще одна сторінка, скажімо так. Тому що перша ніч взагалі була така жахлива, як ми ютилися, забігли. В першу чергу чоловіку обробили рану, потім дитина старша лягла спати на тому чемодані, такий невеличкий чемодан. А там не було ніяких ні ліжок, нічого Тут заготовленого? багато людей знаходилося, але люди вже як хто розмістився, розумієте, хто позволікали з квартир, там, хто матраси, хто на чому, Хто а ми ж вибігли ні з чого, розумієте, тому так. І плюс шоковий цей стан, чоловік побіг до машини і витягнув крісло одне. Повністю автомобільне крісло. Ми з меншою дочкою, я на руках вкрила її цією курткою старою. І так ми першу ніч переночували. Ніч жахлива, звичайно, бо Холодно ж було? Дуже холодно, такий сквозняк тягне з дверей. А по-друге, який сон? Ніякого сну, очі закриваєш, а одне кіно, плюс шорохи, крики, так як в підвалі, бо людей багато. Цей шоковий стан видно, перше. А вже на другу ніч, то вже чоловік пішов, звичайно, на другий поверх і той матрас скинув прямо з другого етажа. Ви його сюди занесли? Так, і затащили з хлопцями сюди. І ми на цьому матрасі 4 так поперек розположилися, так ми і спали. Що тут було найскладніше під час перебування в підвалі? Психологічний стан, тому що от сталося. Перше, ти бомж, в тебе нема дому. По-друге, в голові, що робити далі, як евакуюватися, як виїхати, якщо ми знаємо, що там вже розстрілюють. В такому пригніченому стані, плюс дивишся там, щоб дітям більш-менш комфортно було. Розкажіть про цей ваш маршрут, що ви кажете, від вашої квартири до підвалу. Да. Захотіла піти в квартиру, все ж таки подивитися. Тут так все засипано. Ось ці люки вирвані від взриву, бо кришки вирвані. Його просто вирвало і все. І каналізацію там забило трохи, але все ж таки можна було провалитися, тому йшла по слідам, де витоптали люди тако по цьому. І тут такий звук, і здається, як ото свист чоловіка. Знаєте, тю-тю-тю-тю. Я так якось не зрозумівши, а потім повернула голову і побачила мілкі, чорні, пролітаючі. І тут мене осенило, що це. Я починаю ускорятися, щоб швидше. Там стояв чоловік, не знаю, мужчина в чорній куртці, і почав кричати на весь двір: «Куди біжиш? Ти не знаєш, що не можна бігти». Я стала на нього, подивилась, він: «Лягла!» Я прийняла позу, як собака, лягла в цей сніг, вивалялась лицом, так навіть голову. Не знаю, скільки я пролежала, чесно вам скажу, нікого ніде й не було. Потім все ж таки встала і підбігла до будинку, спиною притулилася до спини, до стіни, постояла, знову трохи ноги успокоїлися, бо в мене від відчуття страху постійно німіли ноги. Не забувайте поставити лайк цьому відео, а також підписуватися на наш канал. Розкажіть, де ми зараз знаходимося? Це уціліла частина секції, тому що будинок ділиться на 3 секції, як будувався. Та частина, яка зруйнована, її демонтували, тому що вона несла загрозу для інших вцілілих
під'їздів, боялися, коли конструкція почне рухатись сама, то потягне конструкції вцілілого будинку, там, де люди проживають, де 4-й під'їзд. Тому це, ви бачите картину, скажімо так, не самого важчого. Це вже залишок, коли вона, бомба долетіла, пройняла 3-й поверх. І це такого плану руйнації, і то, що, скажімо, це ще не саме страшне. Добре, розкажіть тоді про період евакуації, яке це було число? 9 число, 9 березня. Так, Почули люди кліч, скажімо так, бо ж зв'язку не було і дуже сильно боялися, ходили слухи між людьми, те, що розмовляли, щоб не сідати в евакуаційні автобуси, тому що була підозра, що люди можуть піти живим щитом на Київ. І ще ж на Білорусь там Да, що могли людей організувати це все росіяни, щоб спочатку пустити автобуси з людьми на Київ, а ззаді йти самому, як живим щитом. А звідки ви дізналися про евакуацію? А тут хтось прибіг, там ж багато не треба. Прибіг хтось в підвал і сказали, все, зелений коридор. За 10 минут люди зібралися, навіть залишили їду на кострі. Приїжджаємо, стоять наші сусіди і в чергу, думаю, будемо до своїх, щоб в колонії йти з тими людьми, кого знаємо. Це ви біля Бучанської міської ради були? Так, да, але черга була така велика, що ми почали перемістатися і знайшли місце коло дитячої поліклініки. Тут не знаю, чи Хмельницького вулиця, мабуть. Єлі понаходили, що нав'язати на машину, на себе, як що з чим. Виїхали ми десь 4, начала 5-го, і в Київ ми прибули 1:30 ночі. Да, це був ад, тому що бензину було мало, машину глушили, холодно в машині, плюс те, що їхали, тюк-тюк-тюк-тюк, 2 рази смикнулись, стали, 2 рази смикнулись, стали. Дітей стошніло, менше казала, і голова боліла. Але доїхали, вроді би, де пост? Цікавило, де пост. Тому що якось так машини не останавливалися, хоча казали, що там ділять машини по 30 машин. І коли ми вже під'їхали, я вже побачила, стояла їхня машина, вроді як це пост. І 2 діти, господі, діти, їм по 18, по 19 років, очі перелякані більше, ніж у мене. Звернула увагу, один із них такі грязні, налякані. І цей приціл сюди так от лежить, а сюди отак от тримає. І ти більше увагу звертаєш не на лице, а на те, що на тебе дуло дивиться. Розумієте, може йому так удобно було, не знаю, чому так. То перші нас не остановили, потім проїжджаємо трошки далі, блокпост, такий змурований, 2 стоять плити такі, ці бетонні. Ми якраз почали втискуватись, і якось так наша черга припала сюди заїжджати. У нас вікна побиті в машині, так переднє стекло в сіточку, бокові вибиті повністю, ми закрили чорною плівкою. І виходить, водителю кругозор, тільки в одне зеркало, розумієте, в цю сторону. І тут такий звук сигналить. Не видно, що, в одне зеркало. Я кричу вправо, а куди вправо, якщо тут бетонні плити? Єлі він так втиснувся туди в сторонку. Пролітає машина і за ним танк. Машина ось так. Ти сидиш, як в цьому, єлі вона успокоїлася. Він пролетів, проїжджаємо трошки далі. Да. Потім ми вже як заїхали, Житомирська траса, там, видно, теж такі страшенні бої були. Я пам'ятаю, ми виїжджаємо якраз на цю Житомирську трасу, і по годинам почалася комендантська година. Навіть ще трошки там часу, по-моєму, минут 40, бо залишалося. В Київ вже не пускали, ми пересікаємо цю трасу, виїжджаємо так і йдемо на Білогородку, по-моєму, туди.
І там ми вже як побачили наших поліцейських, машини поліцейські наші. Боже, це таке відчуття. Але до цього, що там такий промежуток був, в полі їхали, теж запам'яталося. Колона стоїть, вона ж світиться вночі. І вони починають кидати ці сигналки. Такий як салют, таким цим вогнем. І потім на ці сигналки починаються прильоти. Тако сидять люди, машина трясеться, волна опять йде. І я дивлюся, спереді люди відкривали двері в машинах. Тобто всі розуміють, перший прильот в колону, розумієте, бо вони б'ють по полю, така дорога йде і в поля з двох сторін. Як тільки вони попадають в колону, один вихід залишиться відкривати двері і тікати в ліс. Потім ми під'їжджаємо вже до Києва, то в мене вже був такий практичний істеризм, тому що я так втомилася, це непередаваємо. Діти заснули, і коли нас загнали на територію, така як промзона, вечір, машини ставали на перевірку документів. До кожної машини підходили по 4 військових наших. Одразу відкривалися двері, дивилися, і треба було пред'явити документи, хто, що, де, як. Я вийшла, висадила меншу і наділа на нього одіяло, стоїмо всі, а куди нам іти? А він каже, для початку йдіть, продвигайтеся в приміщення поїсти. А я кажу, послухайте, ми далі не поїдемо, в Київ не пускають. Я кажу, я буду тут спати, я далі не поїду. А він до мене каже, значить так, хорошо, перевірили документи, давайте. Ось, каже, двигається колона, люди вже починають виїжджати, ви їдете за ними, там буквально недалеко. Ой, Боярка, епіцентр. Приїжджаємо ми туди, правда, вийшли швиденько з машини, і там нас зустрічали волонтери. Волонтери з горою подушок, одіял, одежі, зимньої, курток, там всього. Ми тако заходимо, як ті гусі, а там світ горить. І я пам'ятаю, ми тако поставали, всі дивляться на цю лампочку, що це ж там в епіцентрі такі ці длінні лампи. Заходять всі, поставали, і світ світиться. І потім ми вже видвинулися, созвонилися знайомих, вони кажуть, вам для початку помитися, бо розумієте, в якому ми вигляді і стані. То ми поїхали до знайомих в Гатне. У них будинок, так як він трошки в низині, то ми там перебули пару днів і вже почали рухатися в Вінницьку область. Історія Оксани унікальна, вражаюча і дуже болюча. Ви бачите, що після себе залишають росіяни. Біль, страждання і руїни. Розкажіть, коли ви повернулися в Бучу? Зараз я вам скажу, десь 20 травня я приїхала в Бучу. Да, 20 травня. Уже більш-менш Буча почала повертатися до життя. Я приїхала і почала займатися документами на квартиру по зруйнованому житлу. Бігала по інстанціям. І така випадковість стала для мене, знайшла для себе заняття і роботу. Подаючи документи в іншій організації міської влади, написала заяву на тимчасове житло. Через декілька днів мене викликали, вроді як комісія, і предложили модульне містечко. Щоб ви сюди заселилися? Так, сюди. Його таки збирали на етапі в травні місяці, в кінці травня його зібрали. На комісії були присутні представники міської ради юридичного відділу, бачачи, що я підприємець, керівні посади, такий я маю в виду опит і освіта, тому так цікаво це прозвучало. У вас вибору немає, ви комендант цього заведення. Отак і сказали? Так. Тому що люди ще не поселялися, будиночок дозбирався на етапі зборки. І треба було якось організувати, все це наладити, так як в мене був опит. Я знала, як це зробити. Мені запропонували, і я согласилась. Складно бути комендантом? Знаєте, як будь-який бізнес, важко завести.
Я завжди казала, важко наладити, протоптати доріжку, а коли ти вже йдеш, стежка є, це ж зовсім інші речі. Звичайно, було важче не в тому плані, що там юридична частина, ми займалися, почали кричати, казати про себе, заявляти, що ми тут є, без допомоги волонтерів. Пішли озвучка в соціальні сіті, кліч, як ми казали, кинули. А потім побачили бучанців, людей щирою, те, що я казала, щирою душою. Тому що люди несли, це такі об'єми, це тисячі пакетів, які треба було вставати, розбирати, сортувати, по мірі заселяти людей, тобто займатися забезпеченням. Так, важко було перші місяці, а потім я вже протоптала себе дорогою, вже легше. Хто заселився, ще ніхто не виселився. Всі залишилися абсолютно. Вони мене мамою взагалі називають. Хто боїться, хто слухається, хто як. Я тримаю як дипломат звичайний нейтралітет, нема кращих, нема худших. Це хороша стійка позиція, я думаю, що мене за це і поважають. Що було найстрашніше під час окупації? Евакуація і підвал. Взрив. 3 такі самі страшні речі для мене. Що ви хочете побажати росіянам? Мені часто задавають ці питання, особливо міжнародні організації. Запитали ви трошки раніше, я, можливо, матюкалася. Зараз емоцій взагалі ніяких нема. Я навіть іноді дивлюся відео, в мене одне враження. Боже, до чого ж ви тупі? До чого ви зомбовані? Розумієте, оцей народ не можна назвати нацією. Нема нічого, ні думки, ні сили волі, ні хоробрості, нема нічого. Я думаю, Господи, як ми цього раніше не помічали? На вашу думку, яка подальша доля Росії? Життя все розставить на свої місця. Я вірю в це. Кожен получить по заслузі, кожен відповість за злочини. Тому що сльози матерів, які поховали дітей, які постраждали, ніколи, повірте, ніколи не пройдуть. Це не так просто проститься, не так просто дасться. Добре, дуже дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні! Так, якось, слава Україні, хлопці. Повірте, що ті хлопці, які воюють зараз на фронті, я взагалі своїм дітям розказувала, що це воїни світла, вони ангели. Просто у них нема крил. Моя менша каже, а чого ангели? Кажу, тому що, розумієш, людина, коли має таку добру, теплу душу, і там показую відео, коли хлопці збирають котів, коли людина знає, що таке милосердя, і вони для того, щоб ми спали спокійно в ліжку, віддають своє життя, а життя – це для людини найдорожче, то їх можна на сьогоднішній день вважати ангелами.